травня стартував на Черкащині обласний фестиваль-конкурс мистецтв для дітей і підлітків «На крилах таланту». Смілянська спеціалізована мистецька школа-інтернат стала черговим закладом, де відбувся відбірковий етап. Фестиваль проводиться за підтримки Управління освіти і науки Черкаської ОДА, Асоціації діячів естрадного мистецтва та благодійного фонду «Сучасне село – місто» і депутатів Черкаської обласної ради. Вперше, коли приїхала Наталія Руда до нас із Валерією Бондаренко, це депутати обласної ради, і запропонували таку дуже гарну ідею – розкрити талант саме дітей в інтернатних закладах. Ще раз стерти той стереотип, що інтернат – це щось таке, ну, страшне, щось таке, що лякає. Тому в них виникла ідея об'їздити інтернати Черкащини, віднайти в кожній школі ті зернятка, ту дитину, яка буде літати на крилах. Тому їхню ідею ми підхопили, це ще був квітень місяць, ми активно готувалися до цього дійства, щоб сьогодні показати дійсно наших талановитих дітей. У мистецькому інтернаті навчаються діти творчі і креативні. Тож їм за час карантину дуже не вистачало можливості продемонструвати на широкий загал все, чому навчились. Фестиваль «На крилах таланту» дав їм змогу і заспівати, і затанцювати, і показати акторські таланти. Наталія Руда, як організатор цього заходу, дуже задоволена, що бачить такі натхненні дитячі очі. Надзвичайно хочемо популяризувати ці юні таланти, щоб їхні мрії в творчості здійснювались, і максимально будемо їм в цьому допомагати. Дітки неймовірні, творчі. Багато викладачів сьогодні в складі журі з вищих навчальних закладів, з коледжів, які приїхали з профорієнтацією і будуть в рамках нашого конкурсу пропагувати до вступу в свої навчальні заклади. Цей проект є неймовірний для всіх. Це лише перші кроки фестивалю-конкурсу на Черкащині. Але у нього буде довге життя і на крилах успіху буде літати ще не одне покоління. В це вірять всі, хто доклав сил для створення такого заходу. До такого заходу ми не могли не долучитися, тому що дітки є особливими для кожного. І ці діти є великими талантами, тому що вийти на сцену – це не просто так, це може не кожен, а ці дітки це роблять. І дуже чудово, що саме в нас на Черкащині започаткувався такий конкурс і конкурс-фестиваль. Я думаю, що ми будемо всіляко допомагати і підтримувати цих чудових діток. У Смілянській спеціалізованій мистецькій школі-інтернаті викладається театральне мистецтво. Тож серед числа конкурсних номерів дуже широко показали вміння своїх вихованців декламувати та демонструвати акторську майстерність. Заплакала Юлія, розсою, сльозою заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось». А я їй сказала, як я людиною була, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, все дивилась, дивилась і плакала. Що, весілля? Доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженками? Старости, бояри, московщині? Доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що у тебе є мати. Окремо представили на розсуд журі фестивалю роботи декоративно-прикладного мистецтва, адже це один із найбільших напрямків, над яким працюють із учнями в Смілянській спеціалізованій мистецькій школі-інтернаті. Тут і вироби гончарства, і живопис, і вишивки, і ляльки-мотанки. Тому тут ви побачите вироби з глини, вироби з соломи, ви побачите кераміку, вишивку, живопис, композицію, те, що є нашою такою величезною частиною існування мистецької школи-інтернату. Діти залюбки ходять на гуртки, діти розвиваються, діти заповнюють свій вільний час саме таким дозвіллям творчим. І я маю велику надію, що журі нашого конкурсу таки оцінять дитячі роботи, тому що всі вони дуже-дуже старалися. Учні 7 класу Станіслав і Гордій нам із захватом проводять міні-майстер-клас із соломоплетіння. Адже самі захоплюються цією роботою і хочуть ділитися цією красою з іншими. Мені настільки цей гурток сподобався, що захотів навчитися ці вироби робити сам. Ну і я ходжу тепер на гурток і з задоволенням роблю ці вироби різні. З соломи? Да, з соломи. Ну, які вже досягнення маєш? Ну, перемагав на конкурсах, вже
У мене є вже. З якою роботою перемагав? З пауком. Павук – це сімейний оберіг такий, який символізує добробут і злагоду в сім'ї. А ще він символізує космічний порядок і божественні дари. Саме сложніше – це відібрати соломинки, точно по розміру нарізати їх і потім до модулів їх склеїти. Мені теж подобався цей гурток. Я коли дивився, то воно дуже красиве, і я теж хотів так же само навчитися робити такі самі красиві вироби. І що вже зробив? Я зробив кошик з квітами, яйце, соломне очілля. Угу. А як відбираєте, де берете матеріал, з якого робите? Ну, ми його садимо в себе в школі на ділянці. І самі доглядаєте? Да. Це що, скажи, з чого ці соломинки? Це жито? Так, да, це жито. Ви його вирощуєте самі, потім збираєте, так? Так. Да. У членів журі дуже складна робота, адже мистецька школа дійсно багата на таланти. І діти різного віку дуже вдячні організаторам, що змогли свої обдарування продемонструвати. Як співається у славні фестивалю, ми завжди щасливі в праці щодня, бо в творчості сила і наша мета. Авторкою цього гімну є сама Наталія Руда, тож вона разом із дітьми розучувала слова і мелодію. Вже на гала-концерті його будуть виконувати всі разом. На крилах таланту не прийде зірок. Для наше щастя і сила думок. Ми завжди успішні в праці щодня, бо творчість сила і наша мета. На крилах таланту елітики, щоб діти країни щасливі були. На крилах таланту летимо небес, і для нас відкриваються двері чудес. Фестиваль-конкурс мистецтва для дітей і підлітків «На крилах таланту» далі помандрує Черкащиною. Восени буде проведений масштабний гала-концерт. Там на одній сцені покажуть свої кращі номери учасники фестивалю з різних інтернатних закладів області.